Вітаю, це «Укрлайв» з Людмилою Немирією. Наші ефіри тривають, і сьогодні ми у гостях у пана Олексія Данілова, секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Пане Олексію, дуже дякую, що ви знайшли час поговорити сьогодні з нами. Пане Олексію, якщо дозволите, я знаю, що ви робили багато підсумків 2 років Великої війни. Але сьогодні я хотіла би поговорити про інше, про виклики на цей 2024 рік. Тому що ми багато чули і від президента, що він говорив про можливий наступ, який може відбутися навесні, на початку літа. Ми знаємо, що очікуються вибори у Сполучених Штатах Америки. Ми знаємо, що очікуються псевдовибори в Росії, про які ви неодноразово згадували. І вже багато місяців тому намагалися тиснути на те, щоб Захід реагував заздалегідь на те, що може статися. І багато-багато інших викликів у України і світу. Якщо дозволите, давайте з такого загального питання і розпочнемо про виклики і завдання перед Україною і світом. Ну, по-перше, давайте говорити, саме життя для кожної людини – це виклик. На нашу долю так сталося, що Господь відправив величезне навантаження і величезну відповідальність. І в залежності від того, як ми будемо себе поводити, дуже багато залежить, якою буде країна, вона буде обов'язкова, і коли вона буде такою, якою мріяли сотні-сотні років наші мешканці нашої рідної землі. І люди, коли з самого початку, з 24 лютого 22 року, коли була активізація агресії Російської Федерації, яка не припинялася вже довгі-довгі роки, але сама активізація, так ми це називаємо, коли розповідали, що за короткий проміжок часу можна вибороти, там за тиждень-два були такі фантазери. От, майте на увазі, що ви не можете суспільство вводити в оману. Це дуже-дуже небезпечно. Тому що коли ви отримуєте ту чи іншу інформацію, на базі цієї інформації робите для себе якісь висновки відносно своєї поведінки, відносно там тих чи інших очікувань, то після того, як це не відбувається, це розчарування, це дуже такий складний і небезпечний елемент в системі нашого життя, який наносить величезну-величезну шкоду. Але для того, щоб не було цього розчарування, треба мати об'єктивну інформацію, і треба розуміти, що відбувається. Зараз в світі йде Третя світова війна. Вона почалася не вчора, вона почалася не 24 лютого 22 року, вона почалася набагато раніше. Розпочав її сучасний Гітлер на прізвище Путін. Активну фазу він розпочав в 2008 році, а підготовка до цього була зроблена ще заздалегідь. Давайте згадаємо 2003 рік, коли він почав трошечки опорився, був вже 2,5 роки при владі і спробував захопити нашу територію на Тузлі, отримав відсіч, відійшов, не очікував, до речі, він від Лені Даніловича, від наших прикордонників, від генерала Коваля, от, таких дій спільно з нашими військовими прикордонниками, почав готуватися. Наступна річ, він хотів захопити нашу країну в 2004 році, коли він безпосередньо впливав на вибори. Тоді світ не дав оцінку впливу Росії на наші вибори, на превеликий жаль. Тоді було таке умиротворення, давайте домовлятися. Але ми ж з вами пам'ятаємо, що тоді вже тут так званий «Руський дом» і багато-багато іншої їх агентури було інстальовано сюди, в нашу країну, і вони публічно займалися цими питаннями. Але, на жаль, висновка не зробили. І в 2007 році, коли Путін мав так звану Мюнхенську промову, в 2007 році, коли Путін мав зустріч з одним із президентів Сполучених Штатів у нього на ранчі, де він зробив заяву, що не існує такої країни, як наша, що це штучне утворення, от тоді треба було на все це реагувати. Всі заплющували очі, вважали, ну, щось він там собі розпотякує. От, а це дуже-дуже важлива річ, тому що він є президентом на той час, був великої країни по території. Країна, яка забезпечувала енергетичними ресурсами величезну кількість країн Євросоюзу,
і багато-багато інших речей. І в 2008 році, під час Олімпіади, фактично, він почав першу агресію відносно Грузії. Результат цієї агресії відомо. До цього часу Грузія не є єдиною країною в своїх межах. Частина Грузії є окупована Російською Федерацією. От. Наступний крок – це була ситуація, пов'язана з інсталяцією участі його в виборах 2010 року на території нашої країни, коли вони вважають, що в демократичний спосіб був обраний представник Російської Федерації Янукович. Вони на нашій території поводили себе як господарі. Голова Служби безпеки, міністр оборони, багато-багато керівників інституцій, державних інституцій, особливо в секторі безпеки і оборони, мали російське громадянство, що було на той час дуже вже небезпечно. І в результаті всіх цих дій ми пам'ятаємо 13-й рік, коли наш гордий народ вийшов на Майдан, тому що відчуття справедливості, чим ми відрізняємося від росіян, це загостреним відчуттям справедливості. Була надана відсіч. Ну і в 2014 році відповідна окупація нашого Криму військовим шляхом, який здійснив цей сучасний Гітлер. На превеликий жаль, реакції світової спільноти на цю окупацію адекватної не було. Почали процес замирення, замовчування, хвилювання, ну і багато інших можна підібрати зараз слів, як все це відбувалося. В результаті почалася відкрита агресія на території Донецької і Луганської області від ввід російських військ на цю територію. Ну і як квінтесенція всього цього, це втручання в нашу Конституцію, в наші закони. Вони тоді вигадали такий інструмент під назвою «Мінські угоди». От. Славнозвісно всім тим, що виконати їх було неможливо без втрати суверенітету країни. Без втрати країни виконати Мінські угоди було неможливо. І обрання нашого нового президента, спроба його схилити до ліквідації суб'єктності нашої країни закінчилися у Путіна поразкою. І тоді він прийняв рішення, що він буде робити нову операцію. Операцію військову, як він назвав. От. Вони її зрисовували скальки операції 68-го року під назвою «Дунай». От. Операція умовною назвою «Дніпр». От. Вони її почали розробляти. Операція «Дунай» відома тим, що російські, на той час радянські війська окупували частину в активній фазі Праги, от, коли там почалися процеси несумісні, як вони вважали, з тим режимом, який вони туди насадили після Другої світової війни. Вони там висадились на Литовище, спочатку десант, от, і танковими колонами вони йшли той час, скажімо так, заходили. От. Чим закінчилась Пражська весна, так само нам відомо. І вони по цій кальці працювали з нами. Але вони помилилися в одному аспекті, в тому, що я неодноразово наголошував, в тому числі нашим друзям, партнерам в цьому кабінеті, що ми будемо захищати свою країну, що ми не дамо їм легкої прогулянки, і вони зазнають тут поразки. Вони, звичайно, цього не очікували. Звідси оці мундіри парадні, звідси оце, скажімо так, ситуація. От, коли вони готували, а наша розвідка мала інформацію відносно всіх цих речей, от, як воно військові, а потім зачистка так званої їх Нацгвардії, от їх спецпідрозділів, які вони до цього готували. Були підготовлені списки, але події вже після 24 лютого, вони нам всі відомі. От, вони зазнали поразки. І зараз ми знаходимося в дуже складній ситуації, коли вже третій рік йде повномасштабна війна, використання всіх без виключно засобів ураження.
І цей рік для нас буде дуже-дуже важливим, складним, непростим, тому що тут є нашарування певних політичних процесів, які впливають на всю загальну ситуацію. Українських або світових засобів? Загальносвітових. Маєте на увазі, коли ми розглядаємо питання, що нібито ми Україна, там якийсь окремий глобус світу, воно так не працює, всі процеси в світі пов'язані. Зазихає Путін не тільки на нашу країну, завдання у нього просте – це знищення Євросоюзу, зробити ситуацію, коли Євросоюз не буде цілісним, і, відповідно, зазихання на Альянс, зробити так, щоб Альянс не був цілісним. Це завдання Путіна. Йому набагато простіше з кожною країною домовлятися окремо, кожну країну корумпувати окремо, давати їм смаколики в вигляді знижки на енергетичні ресурси або на якісь інші ресурси, які володіє Росія в великій кількості. Таке завдання, такий план. Але тут все пов'язано, і майте на увазі, що сьогодні війна не тільки на нашій території, сьогодні є ситуація пов'язана з Ізраїлем. Я більш не впевнений, що росіяни до цього мають безпосереднє відношення. Сьогодні є ситуація в Червоному морі пов'язана з хусідами, і ми можемо дуже багато зараз процесів, які відбуваються на африканському континенті. Весь світ пов'язаний. Пов'язаний з тим, що відбувається дуже багато процесів, в тому числі кліматичних процесів, як це не дивно, які впливають на велику геополітику. І ми зараз знаходимося в такому стані. Наше завдання – витримати, стипивши зуби, не зважаючи ні на що, пройти цей дуже складний, важкий період життя нашої країни. Зробити висновки з того, як не треба робити, і мати можливість зробити докорінну трансформацію нашої країни, тому що в тому вигляді, в тому стані, в тому соціумі, який ми існували до 24 лютого 2022 року, ми вільну, заможню країну не побудуємо. Має бути докорінна трансформація. Перш за все, нашої свідомості, що ми несемо відповідальність за своє життя, за нашу країну. Да, є країни, які є нашими друзями, партнерами, які нам допомагають. Але майте на увазі, якщо кожна країна, яка робить нам допомогу, це не тому, що вони нас там люблять або поважають. Кожна країна має свій інтерес. Має свій інтерес у цьому глобальному процесі. І кожна країна дивиться, наскільки, скажімо так, той чи інший інтерес буде співпадати. Зараз у нас відбуваються події з нашим сусідом, з нашим другом, з нашим одним із стратегічних партнерів, з поляками. Я більш ніж впевнений, що пройде час і поляки саме здригнуться відносно впливу росіян на цей процес. Вони його побачать, його вже можна бачити сьогодні, тому що якщо ми, як казав класик, і поляки, тоді всіх. І це дуже небезпечно не тільки для Росії, наше об'єднання, і це дуже боляче, це дуже важко зараз приносити, тому що дехто вважає, що це відлуння політичних процесів в Польщі. Спочатку були одні вибори, зараз нібито там інші вибори. Все набагато складніше. Ще раз наголошую, Польща – наш стратегічний сусід, стратегічний партнер. Єднання нас з Польщею – це запорука безпеки в цьому регіоні. До цього треба долучати країни Балтії, до цього треба долучати країни, які є дотожні до Чорного моря. Це Румунія, це Болгарія. І треба розуміти, що чим скорше ми знайдемо вихід із цього, скажімо так, процесу, який зараз відбувається, тим розумніше буде майбутня архітектура безпеки Європи, і тим скорше буде перемога над Путіним. Пане Олексію,
Ви знаєте, коли ми чуємо і від президента, і від багатьох наших командуючих, що не вистачає зброї, не вистачає снарядів, хочеться задати запитання, як так могло статися, що такий великий Рамштайн, взагалі це був такий ноу-хау, безпрецедентна історія, коли стільки країн об'єдналися, щоб постачати зброю Україні. Як могло так статися, що наші партнери не розрахували, скільки снарядів потрібно? Ну, більш-менш військові розуміються на цьому, ви на це розумієтесь. Да? Звичайно, ми не будемо зараз говорити, скільки потрібно, але люди, які дотичні до цього, звичайно, знають. Як так могло статися, що не порахували? І коли ми бачили, що ми вимушені відходити з деяких позицій, що ми втрачаємо наших воїнів, тому що не вистачає снарядів, і ми просто в шоці від того, що відбувається з цією підтримкою, яка зараз обговорюється в Сполучених Штатах Америки. Чому я про це питаю? Тому що сьогодні з'явилася велика стаття в CNN, яка зайвий раз підтвердила про те, що, направду, Пентагон має ще 4 мільярди доларів, які можна використати для допомоги Україні. І вони зараз думають, чи можуть вони це використати, тому що невідомо, чи отримують вони цю підтримку, і як вони компенсують ту зброю, яку вони зараз поставлять Україні. Адже, ну, хай не на 4 мільярди, хай на мільярд, хай на 500 мільйонів, хай якусь зброю дадуть зараз, які снаряди, які ми конче потребуємо. Тому питання в чому полягає? Вибачте, що воно таке довге. А як ми будемо вирішувати це питання з нашими снарядами, зброєю, якщо вони так прив'язані, ця підтримка прив'язана до політичних процесів, про які ви говорили, і ми це відчуваємо на собі? Допомога буде. Від нас ніхто не відмовляється, тому що якщо буде програш нашої країни, це буде геополітичний, стратегічний програш, перш за все, Сполучених Штатів, Європи, яка врешті-решт зараз схаменилася і починає пробуджуватися від того летаргічного сна, в якому вона знаходилась після 91-го і 97-го року. І це обов'язково буде. Є велике питання, на яке Захід зараз не може дати собі відповідь, що робити з Росією. Не маючи відповіді на це питання, майте на увазі, що пришвидшення нашої перемоги – це дуже непростий процес. Наша перемога – це фактично закінчення правління авторитарного диктатора, дітей-вбивці Путіна і, відповідна, зміна в Кремлі влади. Вони не можуть зараз прогнозувати, як це буде відбуватися. В них немає відповіді на ці процеси. Путін продовжує робити все, що цивілізована людина робити не може. Вбивство Навального, яке він здійснив за декілька днів до обміну, яскраве тому підтвердження, що це стара, перелякана, хвора людина, яка дуже турбується за своє майбутнє. І саме тому було прийнято рішення, що Навального треба прибрати в такий спосіб. Тому що Навальний був одним із тих політиків, саме політиків, який був дуже небезпечний для Путіна. Решта для нього не мають ніякого значення. Як кажуть, як мокре горить. Він в них не особо, умовно кажучи, вони його хвилюють. А Навальний була та людина, яка була публічна, яка була з позиції. Для нас не завжди приємно відносно Криму. Я дуже добре пам'ятаю його питання. І тим не менш, це було для нього загроза, він його прибрав. Зараз, до того часу, поки Захід не знайде відповідь на це питання, вважати, що питання нашої країни ми можемо швидко вирішити, ну тоді не розуміти, що відбувається взагалі в світі. В світі зараз відбувається дуже багато процесів, турбулентних процесів, які впливають на все те, що відбувається. І треба сказати, що от після розпаду СРСР, Захід, не маючи потужних конкурентів, він ослаб. Тому що, коли ви маєте монополію,
я неодноразово це наголошував, будь-яка монополія веде до деградації. І немає значення, це монополія у вашому оточенні, це монополія на підприємстві, чи це якась бізнес-монополія, або політична монополія. Будь-яка монополія веде до деградації. От. А тотальна монополія веде до тотальної швидкої деградації. Що відбулося з Західом після розпаду СРСР? Зник супротивник, не треба було боротися, не треба було займатися військовими справами, вважали, що вони все вирішили, тому що вони домовились з Росією, передали їй всю зброю, яка була в Казахстані на території нашої країни, Білорусі, передали в одні руки, і от таке, скажімо так, от, кохання на відстані, вони вважали, що питання вирішене. Ну, ні. Тут підтягнувся Китай, підтягнувся доволі потужно за рахунок технологій, які вони взяли на Заході. І треба сказати, що Захід з зарахуванням недалекоглядності відносно стратегічних речей задоволеним ішов на китайський ринок, вважав, що гроші понад усе. От. Ну і маємо на сьогоднішній день таку ситуацію, коли заяви перших лідерів про те, що вони нас будуть підтримувати не до перемоги, а стільки, скільки буде потрібно, вони були для мене, як для людини, доволі дивною. От, а скільки потрібно? І перша людина, яка зробила заяву відносно підтримки нас до нашої перемоги, це була прем'єр-міністр Великобританії. Британія була перша країна, яка зробила таку потужну заяву. І я можу сказати, що ми розуміємо і впевнені в нашій перемозі. Питання тільки часу, тому що на Росії вже закладені процеси деколонізації. Захід не може зрозуміти просту річ, що побудувати демократію на Росії в тому вигляді, в якому існує ця територія, неможливо, тому що там зовсім інша структура населення. От, яке не мають ніякого відношення до Росії. Там самих росіян, як кажуть, маленька обмаль. Там величезна кількість народів, які свого часу були колонізовані. Їх намагалося постійно русифікувати, впроваджувати російську мову. В них забирали культуру, мову, традиції. В них хотіли все це забрати, але це зробити неможливо. Навіть якщо лишається невеличка кількість автентичних громадян, населення, от вона обов'язково має відродитися. Я неодноразово казав, яке відношення до росіян мають якути? Ну, вони якути, або буряти, або тувінці, які, до речі, не входили навіть в СРСР до 45-го або до 46-го року, і 44-го, якщо не помиляюся. Або, скажімо так, от, ічкірійці. Ну і багато інших народів, які були колонізовані, і вони зараз знаходяться в цій території, вони будуть вільними. І цей процес буде відбуватися незалежно від бажання чи небажання Заходу. І до цього треба готуватися. Тому що коли буде відбуватися цей процес турбулентності, от, тут буде, скажімо так, такі моменти, коли сусіди будуть мати велике бажання собі щось взяти. А давайте дивитися, хто є сусідом Росії. Тоді будемо знаходити відповідь, хто знаходиться сьогодні в стані очікування, кого це може влаштовувати для того, щоб коли прийде час, зробити те, що вони мають робити. Вони сьогодні це вже роблять на мапах, вони сьогодні це роблять в інший спосіб. Ви вони говорите про Китай. Це ви сказали. Зокрема, це, да, ви сказали. Да. От. І багато таких процесів відбувається, а це неможливо, скажімо так, зупинити. І Захід це не може зрозуміти, що це процес, який почав, його активізував Путін, а 24 лютого він вже його пришвидшив. І усі ці бравади, що нібито у них там все добре, що у них там всього його підтримують, насправді все це не відповідає дійсності. Якщо б це було добре, була б зовсім інша ситуація. Економіка на Росії знаходиться в вкрай складному стані. І якщо буде ще тиск демократичної західної спільноти по відношенню до справжніх санкцій, то воно дуже швидко може закінчитися. Але ще раз кажу, що, на жаль, зараз йде такий перехідний період і в політичному процесі, коли літні поважні люди з великим досвідом, вони мають поступитися вже молодим.
І це так само природний процес, який обов'язково буде відбуватися. Ну і відповідальність, перш за все, за Європу в когось має бути. Свого часу відповідальним за Європу була Німеччина. Зараз Франція намагається стати лідером, і нам дуже приємно, що і німці, і французи поміняли свою точку зору. Ви пам'ятаєте, що спочатку це було доволі сумно спостерігати. Вони щось хотіли з ним домовитись, 5 тисяч касок, ну і багато іншої такої, скажімо так, ситуації. А зараз воно міняється, не так швидко, як би ми хотіли, але в будь-якому випадку ми рухаємося до цього процесу. Путін не може зупинитися. Якщо б у нього було все добре, то він би зовсім по-іншому вів себе відносно тих складних речей, які є сьогодні в нього. Перш за все, я хочу сказати за ситуацію з Придністров'ям. Коли частина Молдови є окупованою російськими військами, починаючи ще з 89-го року, от, майте на увазі, що цей процес рано чи пізно закінчиться, і закінчиться перемогою Молдови. От, вона буде в тих межах, в яких вона була зафіксована на 89-й, відповідно, на 91-й рік. От, так само ситуація буде відносно Грузії. І ми зараз допомагаємо, в тому числі, цим країнам повернути їх території, повернути їх землі. Але це відбувається, на жаль, на нашій території. Це відбувається за наш рахунок. Це дуже боляче, це дуже важко. Ну, але у нас немає іншого шляху, на превеликий жаль. Пане Олексію, якщо трошечки повернутися до реакції Заходу, про яку ви говорили, то я от пригадую перші дні Великої війни, коли було все дуже складно, а потім були успіхи, великі успіхи української армії і України в цілому. І тоді заговорили на Заході, що не треба дозволяти Україні швидко перемогти. Я дуже добре пам'ятаю ту риторику. Але зараз риторика стала дещо іншою. Вони говорять про те, що західним країнам, членам НАТО, треба готуватися до великої війни з Росією. І говорячи це, що вони мають на увазі? Вони мають на увазі відкриття другого фронту. Вони мають на увазі, що Росія буде ставати сильнішою, що навіть дозволить собі напасти на країни НАТО. Вони думають, що Україна програє. Чи що вони думають, коли вони про це говорять? Як ви для себе пояснюєте? І якщо можна, поясніть тоді от українцям цю риторику. От така зміна риторики, вона виглядає дивною. Ну і ще, що цікаво, те, що сказав Макрон на цій конференції в Парижі, він сказав, що ми обговорювали, що західні війська деяких країн будуть воювати на території України. Вони це обговорювали. Вони дуже повільно приймають рішення, там, якщо згадати ці атакамси, закрите небо і таке інше. Але вони це обговорювали. І це, до речі, дуже цікавий факт. Якщо дозволите, я все це в одне таке питання. Тут все в нюансах. По-перше, Макрон не казав, що вони будуть воювати на нашій території. Це дуже важливий нюанс. Він сказав, що вони можуть бути присутні на нашій території. Бути присутнім і воювати – це велика-велика різниця. Це, по-перше, на що би я хотів звернути увагу. І це є важлива річ. Але навіть їх присутність, яка, я більш не впевнений, буде обов'язкова, питання тільки часу, на нашій території – це максимальне наше посилення. Захід не зможе пережити нашу поразку. Якщо, не дай Боже, ми програємо цю війну, майте на увазі, тоді існування Євросоюзу, тоді існування Альянсу в тому вигляді, в якому воно є, буде стояти під великим-великим питанням. Тому що на Путіна будуть звертати увагу не тільки його внутрішнє населення, будуть звертати увагу інші автократичні країни, які знаходяться недалеко від нього, а дехто і далеко. От, і вони будуть об'єднуватись, тому що
мерзавці завжди об'єднуються. Це люди демократичні, вільні, вони об'єднуються тільки в крайній момент. І от оцей, вони вважають, що це феномен, коли 24 лютого всі без виключно громадяни нашої країни встали пліч-опліч на захист нашої країни, для нас це звичайна практика. Тому що давайте згадаємо події 2004 року, коли була несправедливість, люди все вийшли і відстоювали саме це. Коли була ситуація у 2013 році саме про несправедливість, люди вийшли і відстоювали свою честь і гідність. І, відповідно, коли відбулося подія 24 лютого 22 року, відбулося те ж саме. Коли буде якась велика несправедливість, повірте, ніхто нікого кликати не буде, всі прийдуть самі. Але є проблема. Справа в тому, що в англійському словнику немає слова сполучення «справедливість». В англійському словнику справедливість, вони її не відчувають, вони її це прикладають як там законна слухняність або щось там пов'язане з законом, з правом тощо. Для нас справедливість – це глибинна річ, для них це поверхнева. І це так само є наша велика відмінність від них. Тому перемога обов'язково буде за нами. Питання часу і питання мудрості нашого народу, тому що нас очікує непроста ситуація, пов'язана з політичним циклом, який розпочався фактично у всіх ключових країнах, який розпочався на території Сполучених Штатів, який розпочався на території Великобританії в цьому році обов'язково, як на території Євросоюзу. Все це буде впливати, і Росія буде цим користуватися. І на сьогоднішній день оці центри, які створені по кожній ключовій країні в Росії, вони будуть намагатися впливати на ці процеси. Ми сьогодні вже відслідковуємо всю цю риторику, всю цю кампанію в інструментах, які сьогодні володіє Росія. Маються на увазі всі ці меседжери, які в величезній кількості з'являються постійно. Частина із них є під контролем російських спецслужб. І з урахуванням цього штучного інтелекту вони постійно провокують і постійно роблять величезну роботу, вкладаючи сотні мільйонів доларів для того, щоб впливати на свідомість. Тим паче в виборчий процес. І я більш ніж впевнений, що вони будуть втручатися, і зараз вже втручаються вибори в Сполучених Штатах, вибори в Великобританії, вибори в Євросоюзі. Це може бути непомітним, але майте на увазі, що їх цікавить результат. І коли на нашу країну, то, що стосується дискредитації вищого військово-політичного керівництва, те, що стосується дискредитації нашої армії, те, що стосується розбрату в нашому суспільстві, і те, що стосується дезорганізації всередині нашої України, вони за тиждень відправляють від 150 до 160 мільйонів так званих конектів, контактів. Уявляйте собі, коли на таку країну, як ми, в день приходиться 20 мільйонів цих конектів, це дуже потужна зброя. Це зброя, яку ніхто не може побачити. Ніхто не може цю зброю зупинити з урахуванням того, що в світі відсутні норми і правила світові, як має бути. Я неодноразово наголошував, що це виклик, тому що я не проти користуватися всіми цими гаджетами, я не проти того, що користуватися всіми цими меседжерами. Єдине я за те, що має бути верифікація. Я маю розуміти, з ким я маю розмову, кого я читаю. До речі, це величезний виклик сучасної журналістики. Вони забирають у них їх роботу. І коли вони штучно собі роблять там мільйони підписників або ще щось на якихось речах, які, на жаль, притаманні, коли людина хоче якогось там або цікавого, або негативного, або ще щось, знаєте, і вони на цьому накручують всі свої рейтинги, то майте на увазі, що це дуже-дуже небезпечний інструмент, це дуже небезпечна річ. Ну і те, що у них там пропаганда поставлена вже не гірше, ніж у Геббельса, це цілком
зрозуміла річ, якщо подивитись те, що у них видають на телебачення, на радіомовлення і в інших інструментах, які в цивілізованих країнах називаються засоби масової інформації, а в Росії їх взагалі не існує. Це ще один елемент, що в Росії засобів масової інформації не існує. Там є засоби пропаганди, і не треба плутати з іншими речами. Навіть ті фільми, які вони знімають за державний кошт, вони направлені на пропаганду, вони направлені, скажімо так, от, на просування саме, скажімо так, от, таких речей. І, до речі, оцей факт, що виступ Путіна транслювався в кінотеатрах, майте на увазі, що вперше. В кінотеатрах, так, перше це робив Гітлер, коли обов'язково перед тим чи іншим фільмом була така, скажімо так, от спочатку вся ця от річ доволі така, ну, пропаганда. І вони від Гітлера дуже багато взяли. Навіть оцей значок В, я вже казав, там, якщо не помиляюсь, в одному з ефірів, що вони взяли, це ж були війська, от, це фашистська партія. Якщо ви були членом партії до 34-го року, до обрання офіційного Гітлера, то ви мали право носити на себе букву В. От, і людина, яка була, от якщо ви звертаєте увагу по фільмах, от в нього була позначка букви В, це значить, ця людина підтримувала Гітлера ще до його обрання. Це був особий такий знак. І вони цинічно вибрали оцю літеру, з якій вони йшли от сюди на Київ. Потім у них була там З і таке інше. Пане Олексій, дозвольте тоді до Росії трошечки повернутися. Ви неодноразово казали західним лідерам, що треба зупинити Путіна ще до того, як він остаточно переобере сам себе. І, ну, виглядає так, що не вдалося, напевно, зупинити якимось чином, або іншими словами, пошатати трошечки, да, поштовхати трошечки Росію. Виглядає так, що навпаки, Путін якось зацементував все те, що в нього є, і виглядає так, що, можливо, ці псевдовибори пройдуть для нього у абсолютно такій комфортній ситуації. Як ви вважаєте, це є проблемою для України і для Заходу? Я з західними лідерами не спілкуюсь. У нас для цього є обраний президент, є голова Верховної Ради, прем'єр-міністр і міністр закордонних справ. Я спілкуюся по своїй царині. От, я спілкуюся зі своїми колегами, от, і питання, якщо дати відповідь на вибори, питання, чи буде Захід їх визнавати. Це великий такий, знаєте, момент, я би сказав, для багатьох це буде іспитом на демократію, іспитом на ситуацію пов'язана, перш за все, з цінностями. Якщо країни будуть визнавати вибори, які 17 березня, події, які 17 березня, так краще сказати, будуть на Росії виборами, тоді виникають питання, а де ваші цінності? Якщо ви визнаєте людину, яка вбила наших дітей, яка розпочала велику війну на нашій території, яка кожного дня кидається авіаційними бомбами на наше цивільне населення, на наших громадян, вбиваючи їх, що вона може обратися президентом, тоді в мене питання, в якому світі ми живемо. І це буде такий доволі потужний виклик для всіх цих країн. А як ви вважаєте, визнають чи не визнають? Я не знаю, наскільки ви в змозі відповісти відверто на це запитання, але в будь-якому разі. Бо вибори ж будуть відбуватися і на окупованих територіях. Тобто на жаль, я знаю відповідь. На жаль, я знаю цю відповідь. Але в мене є ще сподівання, що за цей час, який лишився до цього фарсу, а саме так це треба говорити, може будуть відбуватися якісь події, які врешті-решт приведуть до інших речей.
Тому що якщо буде мовчання, то є такий у нас така приказка, що якщо ти мовчиш, значить ти згоден. Це має бути позиція, і позиція має бути публічною. Якою буде, давайте побачимо. Пане Олексію, коли західні країни заговорили про загрозу нападу Росії на країни НАТО, це є погана чи добра новина для, скажімо, для нас? Тому що, чому добра новина? Тому що існує якесь розуміння того, що Путін стає все більше і більшою загрозою. Да? Але з іншого боку, наскільки це, в принципі, проблема для України? Тому що, повторюся, що може вважатися, що Росія буде ставати більш сильною, Україна може програти. Чому зараз говорять про це? І говорячи про таку загрозу з боку Росії, тема переговорів стає більш такою важливою, напевно, для Заходу. А може не стає? Не знаю, як ви скажете. Ну, по-перше, Росія точно не стає і не буде ставати сильнішою. Це неможливо в сучасних умовах. Вона буде тільки деградувати і буде все гірше, гірше, гірше. Те, що стосується перемовин, я хочу нагадати, що у нас жодних перемовин з Російською Федерацією не було. Жодних перемовин з Російською Федерацією у нас не було. Якщо хтось помилково називає якісь консультації, якісь зустрічі перемовин, то треба дивитися уважно, що таке перемовини. Перемовини – це офіційно сформована позиція держави, яка має полягати а в указі відповідного президента, і після цього указу група, яка визначена президентом, може вести перемовини. Раз. Друга частина. Під кожну такі перемовини має бути завдання на перемовини. От. Без цього все це балакнеча, яка не має відношення до будь-якого процесу від слова зовсім. Це дуже важливий аспект. Крім того, я хочу нагадати, що в вересні 22-го року у нас було рішення Ради з безпеки і оборони, яке каже про те, що ніяких перемовин з Путіним наша країна вести не буде. Для того, щоб розпочати процес, треба відміняти рішення Ради національної безпеки і оборони, треба процедура голосування. От. І наскільки це можливо, я не готов зараз про це говорити, тому що це, знаєте, теоретично, гіпотетично і багато-багато інших речей, тому що тут же мова йде про країну, про державу. І я не знаю, чи є в нашій країні люди, які можуть взяти на себе цю відповідальність, сказати, що нам треба вибачити вбивство 500 наших дітей, що нам треба вибачити гвалтування, знущання, все, що робила ця, скажімо так, фашистська мерзота на нашій території, і про щось з ними говорити. Про щось не можемо говорити, вони визначені в пунктах нашого президента, вони всі чітко зафіксовані, вони мають забратися звідси геть. Або ми їх звідси маємо виперти на наші кордони. Коли кажуть, що треба позбутися якоїсь частини території, а ми будемо в НАТО, а ми будемо, скажімо так, в Євросоюзі, дивіться, я точно можу сказати, що ми не можемо торгувати країною, це є неприпустимо. Тому що вся наша країна, у нас є конституція нашої країни відносно території, там, де визначені всі наші території. І якщо хтось має розуміння, що ми маємо змінити конституцію, то ще раз наголошую, я хочу подивитися на цих депутатів, які будуть змінювати конституцію. А це процедура, це 300 голосів, ну і багато іншого процесу. Це те, що зараз дуже потужно розхитує Російська Федерація. Росія зараз на чолі зі своїм Гітлером, вони зараз розуміють, що у нас дуже складний політичний процес може розпочатися після 21 травня, і це не є для кого секретом. От, і тут дуже важливо, щоб була єдність у всіх представників, які на сьогоднішній день є відповідальними за нашу країну. Тут ніякому разі не можна допустити, скажімо так, от, якихось речей, які не будуть на користь нашої держави. І тут треба розуміти, що в єдності наша сила.
Як тільки вони почнуть нас роз'єднувати, як тільки вони почнуть в цей маніпуляційний спосіб маніпулятивно, скажімо так, робити ті чи інші речі, це те, на що робить ставку Путін в цьому році. Це її головне завдання. Внутрішня дестабілізація і через внутрішню дестабілізацію намагатися впливати на процеси, які є всередині нашої країни. Тому що військовим шляхом це вже доведено. Вони нашу країну перемогти не можуть. Вони не можуть перемогти наших хоробрих хлопців, дівчат, тому що вони не в змозі це зробити. А от зробити внутрішню дестабілізацію, на це направлено великі ресурси, на це направлена велика їхня робота. От. І ми очікуємо, що саме оцей дуже складний період, він буде в травні, в липні, в червні. Місяці це буде дуже-дуже такі непрості моменти. І тут нам дуже конче необхідна допомога наших партнерів, щоб вони не зволікали цієї допомоги, щоб вони її надавали якомога скорше, тому що тоді набагато легше. От коли ми бачимо останнім часом, що з зарахуванням зміни певних тактичних речей наша протиповітряна оборона кожного дня знищує російські літаки, які коштують чимало грошей. Ну тут навіть не про гроші треба говорити, треба говорити про те, що вони не спроможні їх поповнювати, тому що санкції працюють. Звичайно, не так, як би нам хотілося, от, щоб вони працювали дуже швидко, але вони працюють і вони доведуть своє, скажімо, справу до кінця. Росія не буде країною, до якої мріє Путін, тому що це вже неможливо. І це не наша провина, це те, що ця тварина обрала хибний шлях взагалі з нами зв'язуватися. Не чіпайте ніколи нас, і у вас все буде добре. Це не я сказав. Свого часу Сталін сказав, що їх не можна чіпати, тому що вони за свою землю кого завгодно загризуть. Він просто поважає Сталіна, от, але не читав його робіт. А треба б, я по-моєму, раду спочатку почитати Сталіна, а потім сюди пертися. Пане Олексію, і дозвольте ще тоді останнє запитання. От ви зараз згадали, що ситуація може бути політично складною всередині України. І я так розумію, саме тому президент сказав, що Путін буде намагатися провести якийсь наступ саме там в травні, в червні, в липні. Ви з цим пов'язуєте слова президента чи ні? І, ну, і потім ще. Не може бути, а буде. В цьому проблема. Що не треба обманювати, що нам буде легко, що ми там за тиждень-два, у нас всі каскарі десь там зараз бігли, зараз за кордоном там щось там розповідають. Буде дуже складно, буде дуже важко, але ми вистоїмо і перемога обов'язково буде на нашому боці. Тому що вся світова спільнота усвідомлює ті ризики нашого програшу. Перш за все не тільки для нас, а перш за все для себе. Пане Олексію, дуже багато говорилося і в західних засобах масової інформації, західні аналітики говорили про те, що 2024 рік буде для української армії роком стратегічної оборони. Але з іншого боку, дуже багато тих самих експертів і генералів говорили про те, що просто в обороні це дуже складно і Україні треба мати зброю, щоб мати якусь ініціативу на полі бою. І в цьому сенсі я розумію, що ви не можете прогнозувати, але в будь-якому разі, чи очікуємо ми, що в цьому році наші західні партнери знов зможі будуть надати нам необхідну кількість зброї, щоб не тільки знаходитися в стратегічній обороні, а і, ну, все ж таки отримати знову ініціативу на полі бою? Мені дуже не подобається слово сполучення «допомога». Я більш схиляюсь до того, що це участь в спільному, участь разом в тому процесі, який є на сьогоднішній день на планеті. І це дуже-дуже важлива річ. От. І коли хтось починає розповідати, що нам допомагає, це, знаєте, таке враження, що там, допомагати треба трошечки в інший спосіб. Це участь. От. І вони це розуміють, що це їх участь в великій справі. І коли дехто вважає, що нас можна підштовхнути на якісь перемовини,
І зараз там ще одна така хвиля Російської Федерації роздмухується. Майте на увазі, що в нашій країні все буде вирішувати народ. І якщо навіть хтось вважає, що він може щось там з кимось переговорити, щось там підписати, і після того буде це хтось виконувати, то я можу всім нагадати, і це вже такий історичний приклад, от я його називаю синдромом Парасюка. От, коли вийде людина і зробить ті чи інші заяви, і на цьому все це буде закінчено. Причому цей синдром Парасюка треба дуже уважно вивчати всім політикам. Я це раджу. Тому що якщо те, що ви робите, не підтримує народ, майте на увазі, це зробити буде неможливо. Той же самий синдром Парасюка відбувся в Афганістані, коли вважали, що домовленість з верхівкою талібів декого буде виконуватись. Ні. Якщо ви не домовляєтесь з усім народом, всі ваші домовленості будуть летіти к чертям. Це дуже важлива річ. Пане Олексію, дуже дякую. Дякую, що знайшли час сьогодні поговорити з нами. Дякую. Олексій Данілов був сьогодні. Ми були у нього в гостях, за що ми йому щиро дякуємо. Залишайтесь з нами.